До початку повномасштабного російського вторгнення заклади культури Покровської громади для реалізації своїх проєктів активно залучали позабюджетні кошти. Історичний музей не був виключенням, тому має і проєктну історію, і відповідний досвід. Під час війни тут намагаються тримати стрій на культурному та інформаційному фронті і шукають можливості для реалізації досяжних проєктів. Звернулися разом із благодійним фондом «Українська організація по боротьбі з корупцією» до конкурсу субгрантів, подали заявку. Зміна 2.0 – це проєкт благодійного фонду «Ізоляція». І вони організували конкурс для подовження та активізації культурного життя України. Покровський проєкт став одним із переможців, і зараз вже готується його презентація під назвою «Виставка про нас». Вона розповідатиме про Покровськ та об'єднає життєві історії видатних особистостей і звичайних людей, поєднає минуле та сьогодення і зможе продемонструвати зв'язок України з Європою. Ми оцінили важливість цієї виставки, тому що зараз іде у нас збройна агресія, наші воїни боронять зі зброєю в руках нашу суверенність і державність. Новий проєкт зможе побачити покровчани і не тільки в різних куточках України. Вперше буде презентована виставка саме у нас в місті, потім вона буде презентована в одному із населених пунктів Дніпропетровської області. І вже ми бачимо, що навіть після завершення проєкту вона буде жити, тому що вже є запити від Київської, від Львівської області. Тож наші мешканці, перебуваючи в інших містах, зможуть подивитися, почитати про рідне місто і впевнена отримати і візуальне насолоду, тому що будуть використані чудові світлини відомого фотографа в нашому місті Євгена Дьохтєва. В повному обсязі відбудовуватимуть культурне життя після перемоги. Однак цей проєкт важливо реалізувати саме зараз, коли боротьба за незалежність і мир триває.